Венесуелі закінчилися кошти на друк грошей. Влада не має чим розплатитися за друк болівара – національної валюти. Виготовляють її за кордоном. Перші ознаки дефіциту банкнот виникли ще 2 роки тому. Ну а торік Венесуела збільшила замовлення до 10 мільярдів. Потім з'ясувалося, валюти на оплату замовлення немає. Експерти підкреслюють, через гіперінфляцію купюри можуть зникнути взагалі.